У будинку, в якому наразі розташовується общинний центр Тхія, з 1933 року проживала родина Соловйових, розповідає Юрій Романов. На цьому місці, де ми стоїмо, проживала сім'я от Михайла Броніславовича, який пішов на війну. Тут залишилась його жінка з трьома доньками, котрих забрали в гетто під час Другої світової війни. Після того, як їх дід викупив з гетто, дівчата переховувалися у підвалі, який знаходиться от там. І вони там знаходились майже півтора-два роки, ховалися від німців. Це була наша квартира. Юрій, син середньої сестри Тамари Соловйової, показує підвал, в якому переховувалися під час окупації Проскурова його тоді п'ятирічна мати із сестрами. Великий підвал, дуже старий дім. Там навіть лишилися арки в підвалі. 88-річна Тамара Соловйова пригадує постійне почуття голоду і намагання дідуся Броніслава Карловича їх із сестрами нагодувати. Почалась війна, то у нас вже було троє дітей, троє дівчат. Оля, Тамара і Галя. Голодали все время. Ми якісь бутилочки. І продавав якісь бутилочки, вроді як аптечні, я не розумію, кому вони потрібні були тоді, я не знаю. І він що заробить, то купляв, може, буханку хліба, якщо було за що, крупи якісь. І він казав, що зараз, дітки, я вам сварю куліш. За кожним приходом німців їх виселяли з дому, додає Тамара Соловйова. Єврейські дома з лівої руки від дома, там жили брухіси, то там був підвал такий, домик був розрушений, то ми в тому підвалі жили. Потім, коли німці вже ці уїжджали, приїжджали медики, наприклад, медичні працівники, нас знову виганяли з дому. От. І знову опять ми верталися туди. Отак от ми жили. В гетто, яке було на теперішній вулиці Вайсера, потрапили, каже, у жовтні 1941-го. Ми там були до 26-го. Лютого. Це 5 місяців. Щоб нас дітей, ми троє, щоб нас вони били, дітей вони не обіжали. Маму і всіх, хто там був, виганяли на строїтельство якоїсь дороги. З гетто, каже, їх визволив дідусь. Дідушка одному говорив, і він назвав Іліч. Говорив, Іліч, ти би знав, скільки мені стоїло, щоб викупити дівчинок? Ти собі навіть не представляєш. От 26 лютого, февраля, правильно, лютого, от, він нас викупив, і ми були голодні і холодні, опухші з голоду. Дідусь ховав дівчаток у підвалі будинку. Жінка каже, німець, який жив в одній з кімнат, знав про це, але їх не видав. Він знав, що ми там є, але він нас не віддавав. Він навіть дідусі давав, що він міг там, може, хліба трошки, то дідусь нам передавав через ту. От дирочку передавав, туди щось не перев'яже і передасть. Змогли вийти з підвалу і жити в будинку, каже, після звільнення Проскурова у 44-му. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.